я гражданин України, я маю право на працю і я маю вільний вибір. Я вирішив створити це підприємство. Воно було ексклюзивним на той час. Бажали щось нового привнести в Україну, того, чого на той момент не було. Я Станіслав Криволянський, я підприємець. В 2014 році приїхав з Донецької області в місто Київ, а з початку російської агресії ми переїхали до міста Хмельницький. Наше підприємство було створено ще в Донецькій області в 2010 році, релоковано до Києва, коли почалася в 2014 році війна. Ми займаємося друком на тканині, одягу, рюкзаках. 24 лютого ми були вдома, дізналися про початок воєнних дій на нашій території. І перший час війни ми справді ходили на роботу, поки біля нас не взірвався снаряд, і тоді ми вже виїхали з міста. Потім дізналися про державну програму релокації бізнесу і подали заявку в Хмельницьку область. Держава нам дуже допомогла. Нам знайшли місто, допомогли з переїздом, знайшли машини. Пільги в нас є, а ми можемо не платити податки, але ж всі податки у нас сплачені. Так як ми працюємо, ми не маємо права не сплатити податки. Хоча держава нам цю можливість дає. Ми працюємо на фронті економічному, платимо податки, даємо робочі місця, а також ми допомагаємо армії. Ми шиємо футболки для армії в безоплатній формі. Мріємо, як і всі, щоб скоріше закінчилася ця війна і була квітуча Україна.